9 лютого відбулась перша у 2018-му сесія Сумської районної ради. Перше сесійне питання – звіт керівника Сумського району про виконання програми соціально-економічного розвитку, використання районного бюджету і ефективність делегованих йому радою повноважень. В першу чергу Геннадій Дорошенко дякує активу району, апарату адміністрації ради, депутатам, місцевим керівникам за командну роботу. Від уміння піти на компроміси, від уміння почути один одного. І може навіть іноді є людину, яка не поділяє твоїх поглядів, почути більше, ніж свого, як говорять там, колегу по блоку чи по партії. Це і повинно бути отим залогом успіху і тим мистецтвом, який дає можливість крокувати і крокувати нашому районі, подвоювати майже з кожним роком успіхи, а не втягтися в якісь дрібненькі міжосібні війни, які, крім декларацій, суєти і інтриг, яке спокон віків призиралось в любій сім'ї, в будь-якому суспільстві, на жаль, багато наших колег не зуміли подолати. У нас на протязі останнього часу, я вважаю, співпраця, яка могла бути прикладом не тільки для області, а й в цілому для нашої держави. Шановні керівники, представники різних фракцій, ви бачили, на протязі року у нас не було жодного випадку протягування чогось, щось ховання, щось незрозумілого, так чи ні? Все відверто, все відкрито. Ми жодного разу не ділили, хто чий, хто чужий. Ми – єдина команда. Більшість проблем людей навчились вирішувати на рівні району. Відтак зросла й довіра людей до влади, акцентує Геннадій Дорошенко. У 2017 році до Сумської районної державної адміністрації надійшло 253 звернення. З них 22 – через органи влади вищого рівня. Я повинен прокоментувати це дуже класно, бо два роки тому у нас чуть не 80% усі звернення йшли в Кабінет міністрів, президенту, губернатору і т.д. і т.п. А потім уже щось доходило до нас. Зараз це говорить про те, що і депутати на місцях, і ми тут все-таки більш уділяють увагу своїм людям, виборцям, жителям, більш ведеться роз'яснювальна робота, більш висвітлюється і по конкретних питаннях у нас проблем нема. І звернення громадян, заявники найчастіше піднімали питання соціального захисту – 122, тобто 48%, питання житлово-комунального господарства – 40 звернень, це 15,8%. Питання аграрної політики і земельних відносин – 26 звернень. У нас в аграрному районі 26 звернень по земельних відносинах. Це теж говорить, що в нас діють правові механізми, тому що, як правило, в інших районах ми бачимо найгостріше, найболючіше питання, найбільші війни – це земельні питання. Дякую тут теж всім. І земельні питання в нас проблеми зайняли всього 10%. Розглянуто 74 звернення щодо надання матеріальної допомоги на лікування та надання матеріальної допомоги надано на загальну суму 328 тисяч гривень з резервного фонду районного бюджету. Для якісного надання адміністративних послуг велика увага керівництва району до налагодженої і зручної для людей роботи районного ЦНАПу. З метою створення зручних, комфортних та доступних умов отримання якісних адміністративних послуг суб'єктами звернень Сумського району відкрито оновлений центр надання адміністративних послуг Сумської районної державної адміністрації. Всі ви були, всі ви бачили, і завдяки тому, що підтримали, виділили кошти, ну, і зайти не стидно, і чекати не гріх, приємно, і наскільки все-таки навели лад і порядок. Обладнана дитяча кімната для відвідувачів з дітьми, придбано термінал з програми забезпечення «Електронна черга». На реконструкцію приміщень для Центру надання адміністративних послуг з місцевого бюджету в 2017 році було виділено 400 тисяч гривень. В 2017 році за адміністративними послугами звернулось, послухайте, в минулому році було, позаминулому, 9,5 тисяч,
а в 17-му звернулось 10 985. Далі голова району концентрується на підсумках фінансових, де поряд із державними субвенціями відчутний приріст власних бюджетних надходжень у порівнянні до 2016 року. З метою підвищення рівня фінансової забезпечення місцевих бюджетів, стабільності роботи бюджетної сфери у 2017 році було реалізовано заходи щодо наповнення бюджету використання додаткових джерел. До загального фонду місцевих бюджетів Сумського району в 17-му році надійшло майже 527 мільйонів гривень, в тому числі власні доходи – 138 мільйонів гривень, міськбюджетних трансферів – 399 мільйонів гривень. В порівнянні до фактичних надходжень 2016 року приріст склав по податках, зборах та інших платежах 56,9 або 50 мільйонів гривень. По трансферах та інших бюджетних 17,7 або 59 мільйонів гривень. В 17-му році забезпечено зростання надходжень за основними джерелами. Податок на доходи фізичних осіб додатково отримано 36 мільйонів або 181,6% до факту 16-го року. Плата за землю 6 мільйонів або 28,5%. Вплинуло надходження ПДФО від виплати дивідендів 8,1 мільйона гривень та залучення нових 4 платників податків ще майже на 4,3 мільйона гривень. Так, у 2017 році залучено субвенцію з державного бюджету на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій Сумського району в сумі 10,8 мільйонів гривень. Забезпечено виконання планових показників за доходами всіма місцевими бюджетами. Більше надходження, більше можливості розвивати головні бюджетні сфери – медицину, освіту, соціальний захист. На освіту 109,2 мільйони, на охорону здоров'я 57,9, на культуру і мистецтво 15,7, на фізичну культуру і спорт 2,9, на соціальний захист та соціальне забезпечення 261 мільйон гривень. Створено 4 опорні школи та 5 філій. Протягом 2017 року в загальноосвітних школах та навчально-виховних комплексах району проведено заходи енергозбереження. Реконструкція 5 котелень із встановленням 9 твердотоплених котлів на загальну суму 5,3 мільйона гривень. Капітальні та поточні ремонти внутрішніх приміщень на загальну суму 1,7 мільйона гривень. Ремонт покрівель 2,2 мільйона гривень. Заміна 415 віконних блоків на суму 3,7 мільйона гривень. Ужиті заходи дають можливість щорічно економити в опалювальному сезоні понад 900 тисяч гривень бюджетних коштів. Тобто за декілька років все це окупиться. Порівняння з минулим роком підвищилась результативність учнів у третьому обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад. І навіть у минулому році в порівнянні з попереднім, де було 9 призових місць, у нас уже з вами 17. Низький уклін і батькам, що водять до найкращих вчителів, ну і найкращим нашим учителям. У 17-му році шкільний парк автобусів поповнив ще на 5 одиниць, в цілому в районі на 7. Але ми звітуємо за бюджет без ОТГ, що дало змогу забезпечити 100% підвезення учнів до навчальних закладів. Із районного бюджету виділено було нами з вами 2,2 мільйони гривень. Районна медицина і її сучасне оснащення – наступний соціально важливий напрям. Придбано медичного та технічного обладнання для лікувальних закладів району та Сумської центральної районної клінічної лікарні на суму 2,8 мільйонів гривень. Проведено капітальні та поточні ремонти, реконструкції приміщень та будівель Сумської центральної районної клінічної лікарні також на суму 1,1 мільйонів та 13 приміщень лікувального закладу району на 805 тисяч гривень. Завдяки впровадженим заходам витрати бюджетних коштів на одного мешканця збільшилися з 880 гривень у 2016 році до 1150 гривень у 2017 році або на 31%.
процент. У нас, наприклад, харчування хворих в лікарні було 19 гривень. 19 гривень в день. Це при тому, що середньорайонний показник в області трошки більше 6 гривень, задумайтесь, 6. В 5 лікарні, до речі, біля 4 гривень, 18. Ми в цьому році в два рази подвоїли видатки на харчування. Ну, теж стосується і медикаментів. У нас скоро напрямків лікування буде не менше, ніж в обласній лікарні. В тому році ми допрацювали цілодобову роботу травматологічного пункту, відкрили новий рентген-кабінет під нього. Зараз закінчуємо капітальний ремонт другого рентген-кабінету. Лабораторію укомплектували, також перевели їх на цілодобовий режим роботи. Реанімація працює потужно, відкрили. По зверненню учасників АТО відкрили кабінет ЛФК, і так як він переповнений, зараз закінчуємо роботу ще одного на 4-му поверсі великого вже кабінету ЛФК. Вже обладнання більше на 200 тисяч туди закупили. Вже зараз знайшли лікаря, який буде займатися цим, як кажуть, і по лікувальній фізкультурі, так і по мануальним напрямкам. І це дуже добре. Культура і спорт – ці галузі теж мали більші фінансові можливості для розвитку. Капітальні ремонти клубів і будинків культури, мистецьких шкіл, поповнення бібліотечних фондів і підтримка художніх колективів. Вперше для участі в концертах і творчих обмінах мистецькі колективи Сумського району отримали 150 тисяч гривень з районного бюджету. На спорт у Сумському районі торік майже 3 мільйони гривень. Відтак відбулись 45 видовищних спортивно-масових заходів. За кошти з державного бюджету торік придбали житло для дитячого будинку сімейного типу в селищі Сад, а за кошти районного бюджету – будинок для багатодітної родини у Чернеччині. Для багатодітної родини сідельник із села Велика Чернеччина на загальну суму 460 тисяч гривень. Теж всім велике спасибі. Не кожного разу у нас народжується по тройко дітей. І я думаю, обіцяємо зараз всім, хто піде на такий подвиг, ми купимо ще дорожче житло. Домовились? Я й свої особисті добавлю. Сьогоднішнього дня відлік пішов, особливо це торкається депутатського корпусу. Особлива ж стаття бюджетних видатків на підтримку військових. На оздоровлення учасників антитерористичної операції в 2017 році виділено було кошти з обласного бюджету. Ви пам'ятаєте, держава виділила 6 місць, до нас звернулось 47 воїнів АТО. Ми виділили кошти в повному обсязі і по воїнах АТО, і по інвалідах. По донорах ми глянули, скільки ми з вами в два рази більше, ніж суми дали, так чи ні? По чорнобильцям в два рази більше виділили, ніж місто Суми. Для забезпечення учасників АТО земельної ділянки видано розпорядження про розроблення та затвердження детальних планів території за межі населених пунктів на території Низівської селищної, Старосільської та Стецьковської сільських рад Сумського району Сумської області. Передбачено виділення 883 земельних ділянок під садівництво загальною площею 133 гектари. Також планується виділення 90 окремих земельних ділянок загальною площею 26 гектарів під садівництво учасникам АТО міста Суми та Сумського району на території Бездрицької сільської ради та Верхньосировецької сільської ради. Все для бійців, що воюють на передовій. Такі плани в Сумському районі і на цей рік. Офіційні слова заступника командуючого управління групи «Північ» в Чернігові, в яку входить 6 областей. Так от, підшепним військовим частинам всі 6 областей разом виділили 4,7 мільйона, грубо говоря, 5 мільйонів. І в тому числі там 1,5 мільйони, які надав підшепній частині Сумський район. Ми з вами допомагаємо хлопцям, що на передовій. Спасибі вам це. І воїни це відчувають. А сьогодні проголосуємо. Ми ще на 200 тисяч веземо і дизель-генератори в окопи, не начальству кудись, і сварочні апарати. І вони такий список дали нам, повторю, це все, що йтиме на передову.
Річний звіт голови Сумської райдержадміністрації Геннадія Дорошенка не враховує досягнень, які здобували протягом 2017-го новостворені ОТГ. Говорять, маючи власні бюджети, вони не залишились обділеними з боку районного керівництва. На підтримку об'єднаних територіальних громад в 17-му році залучено субвенції з державного бюджету на формування інфраструктури об'єднаних територіальних громад понад 12 мільйонів гривень, там написано куди. Субвенції з державного бюджету на соціально-економічний розвиток понад 5,5 мільйонів гривень. Та кошти Державного фонду регіонального розвитку майже 10 мільйонів гривень. Ми чітко розуміємо, що без взаємодії і без спільного співфінансування, що ні фактично ні в кого в одиночку ні на що коштів не вистачить. От спільне взаєморозуміння повинно бути. Що стосується Геннадія Володимировича, його звіту, я хочу сказати, що у тих цифрах, які він сьогодні говорив, там не було ОТГ. Але я хочу сказати, Геннадій, що і ми ж будемо звітувати, і ми теж будемо казати, що ми дуже багато зробили. Я хочу сказати, щоб ви знали, і ви, Вадим Вадимович, і ви, що у наших звітах, в отій роботі, у тих досягненнях є велика заслуга особисто вас, двох керівників, і особисто працівників Сумської районної адміністрації ради. Тому що ви допомогли нам створитися, і ви нас на протязі року підтримували. І підтримуєте зараз. Спасибо, що ви нас не поділили. Що ви турбуєтесь не тільки за ті сільські ради, які залишились у вас. Що все-таки ви не поділили і зробили кожна людина, будь це ОТГ чи не ОТГ, це наш Сумський район. І ми це дуже цінуємо. Я хочу подякувати за чітку економічну політику. Ми в минулому році не були об'єднаною громадою, але ми, маючи відповідні програми, які не попали під державні кошти, були розроблені програми і напрямки співфінансування у районі, під якими отримали можливість забезпечити їх впровадження, і ми на всіх напрямках, чи це була освіта, чи це був спорт, чи це був благоустрій, ми отримали понад 2 мільйони коштів під наші програми. Це були співфінансування 70 на 30, 50 на 50. І я дуже дякую Геннадію Володимировичу і Вадиму Вагіфовичу за цю політику, яку вони проводили. Якщо б зараз була така номінація «Людина року», я цій би номінації Геннадію Володимировичу дав би цю почесне звання. Військові зі свого боку віддячують керівництво Сумського району за підтримку. Перший район, котрий допоміг Сумському обласному шпиталю учасників Великої війни та воїнів-інтернаціоналістів. Дуже вам це за завдячність велика. І я вважаю, що цей почин, котрий ви поклали, ми розмовляли з головою обласної адміністрації Миколою Кривичем, буде покладений в інших районах. Також хотів би, Вадим Вагіфович, хотів би подякувати не тільки, скажімо, Геннадію Володимировичу, а всім депутатам районної ради за підтримку учасників АТО, а також вручити подяку Сумській районній раді від нас, атошників, і подякувати низькому клін за допомогу. Дякую всім. На цю сесію зараз внесено там в проєкті бюджету ще 100 тисяч також для обласного госпіталю. Ми розуміємо це і що там більшість наших хлопців також проходять лікування в цих закладах. Хоча важко, мабуть, говорити і не потрібно говорити наші, ваші, вони всі наші, тому що вони всі захищають сьогодні нашу Україну. Завдання на 2018-й – це продовження в Сумському районі реформ і досягнення стратегічних цілей. Правильно ви вже сказали, як і без спільного дружнього депутатського корпусу, так і без гарних відносин з адміністрацією, не було б тих результатів, які сьогодні є. Мені дуже приємно, коли в адрес адміністрації ради говорять до дитячих садочків і зі шкіл, що так, як покращила сьогодні матеріально-технічна база, десь там за останні 20 років стільки не купували. Прохання до вас, як людини десь досвідченої, більш досвідченої, і яка відповідає сьогодні, в принципі, за все згідно Конституції в Сумському районі, щоб якось ми спільно вирішили питання з нашим автодором і з тими компаніями, які потенційно можуть виконувати ці роботи. Тому що в минулому році була велика проблема, коли кошти були, а нікому було робити, тому що то вагонів не було, то щебня не було, то ще щось. Ми плануємо в цьому році десь близько на 65 мільйонів ремонти доріг всіх рівнів, повторюю.
Друге – вирішення питань забезпечення якісною питною водою населення району шляхом будівництва водогонів. Реалізація проєктів близько на 40 мільйонів гривень, які подані на конкурс Державного фонду регіонального розвитку. Почули? За ці проєкти теж треба боротися.